Російські ЗМІ продовжують нагнітати істерію щодо десятків тисяч біженців зі східних регіонів України, що начебто прибувають до Криму та сусідньої з Україною Ростовської області. Цю інформацію неодноразово спростувала Державна прикордонна служба, яка водночас повідомляє про незначне збільшення потоку біженців на західному кордоні держави. Кілька десятків сімей із Донецька, Луганська, Краматорська та Антрацита домагаються статусу політичних біженців у Польщі. В управлінні Верховного комісара ООН з питань біженців кажуть, свої домівки залишило близько 10 тисяч мешканців Донецької та Луганської областей. Однак більшість з них переїхали до інших регіонів України. У керівництві Ростовської області офіційно заявили, клопотання про статус біженців подали 7 громадян України. Ще 5 просять тимчасового притулку. Ті, хто перетнув російсько-український кордон, могли їхати до родичів на відпочинок чи у справах в інші регіони Росії. Я подивився на проблему з цього боку теж. Наше завдання – працювати у ширшому форматі, розмовляти не лише з ключовими політичними гравцями та міжнародною спільнотою, і з основними фігурами всередині країни, щоб сприяти мирному вирішенню проблеми та політичному діалогу.